музыканты, сегодня, кстати говоря, музыкант и лидер партии «Голос», называется «Голос», Святослав Вакарчук, заявил, что в его партии не будет действующих депутатов. Давайте послушаем цитату из Святослава Вакарчука, а потом обсудим. Наш список, і я буду це пропонувати, партія будуть повністю складатися з людей, серед яких немає діючих народних депутатів. Це дуже важливо, щоб люди розуміли, що ми пропонуємо нові кардинальні рішення, яких інші ніколи не пропонували. Ну, я вам скажу, що я не згоден з цим і пошлюсь на власний досвід. Може, це не скромно. Коли я починав відроджувати Києво-Могилянську академію, це було після періоду, більше року я займався, з колегами займався створенням Народного Руху України. І, звичайно, знав дуже багато людей, любив цих людей, які створювали цей рух. І коли прийшла в мене ідея, що все, я з політики йду, я буду займатися академією, треба ж кадри, команду треба. І я вирішив так, у мене команда буде вся з руху. І це була велика помилка. Добре, що я її швидко зрозумів, тому що це різні речі. Різні речі ламати і будувати. І там треба професіонали, по-перше. Виховуйте цих професіоналів. До мене приходили люди, які були на високих посадах в міськраді, десь в Кабміні. І ми їх виховували. І вони потім самі казали, ви нас виховували. А вони виховували нас. І зрештою, більше половини команди в мене стало зовсім іншою. А цих хлопців і дівчат я просто викликав. І, я вам скажу, що за перший рік я звільнив 150 людей з роботи. Скажите, це текучка. получится у Вакарчука? Пока там по опросам на грані 5% його популярність. Я б хотів, щоб вийшло, але в мене тут є одна ще така річ. Він заявив, що, десь я щось таке прочитав, що він продовжуватиме співати і буде співочий депутат. Слава, я скажу, що так не буває. Тому що це настільки серйозна справа. Це все одно, що Зеленський буде в 95-му кварталі грати, для нього будуть вибирати дні, коли він може грати там. Там можна жити тільки одною цією ідеєю. Це ідея, яка раз в житті дається людині, щоб її реалізувати. І це неможливо. Я думаю, що треба команду вибирати не по тому, був ти депутатом чи не був. Там досвідчені люди потрібні.